На Закарпатті з робочим візитом перебував заступник міністра інфраструктури України Мустафа Масі Найєм. Головна мета візиту службовця – обстежити та намагатися максимально оптимізувати роботу пунктів перетину державного кордону. Це в результаті зменшить черги та прискорить час перетину державного рубежу. Тут все зроблено. Тут треба просто разом з нашими колегами з іншого боку докласти зусиль, щоб робити пункт пропуску. Я вважаю, що чим більше людей буде перетинати кордон, чим більше буде шляхів виїзду і громадян наших вантажів, тим краще для країни. Тим більше зараз ситуація, коли є напруженість на інших ділянках. Покращення інфраструктури у межах митного пункту Лужанка, аби з'єднати українську та угорську сторони, запустити нею порожні вантажні автомобілі для розвантаження КПП ЧОП «Тиса» «Захонь», котрі виїжджають з України. Про це домовилися під час зустрічі на українсько-угорському кордоні. Радісно, що ми сьогодні змогли прибути та оглянути цей пункт перетину заступником міністра з української сторони. І дуже сподіваємося, що ми зовсім скоро зможемо відкритися. Адже відкриття не за горами. Над проєктом ми працюємо вже давно. Розбудовували з угорської сторони відповідну інфраструктуру. Пізніше українська сторона також долучилася. Як бачите, гарні дорожні полотно ми спостерігаємо в два боки. Якщо вже є така гарна інфраструктура, вона має працювати. Адже ми знаємо, що в нинішніх умовах дуже важливо мати пункти перетину. Вони допомагають налагоджувати коридори, якими можуть рухатися як приватні особи, громадяни, так в майбутньому і вантажі. А це не лише коридор на Угорщину, а й шлях у Європу. Аби втілити в життя задуми, необхідно внести зміни до міжурядової угоди між Кабінетом міністрів України та урядом Угорщини про контроль прикордонного руху у пунктах пропуску через державний кордон для автомобільного та залізничного сполучення. Підписано у 2012 році. Зокрема, це стосується відкриття нового вантажного напрямку. Обговорили з паном заступником міністра, як саме ми маємо вирішити ці юридичні питання. Це питання вже обговорювалося давно. В нас є вже значні напрацювання в цій тематиці. Я так думаю, що рішення вже готове. Ми налаштовані дуже прагматично і це питання вирішимо. Дуже важливо зараз переглянути наші двосторонні угоди, особливо ті, що стосуються пунктів перетину між двома країнами. І в ці частини внести відповідні зміни. Наступний крок – це забезпечення працівника. Далі це обов'язкова інфраструктура, яка дозволить працювати. Але поки вона буде тимчасова. Між Україною та Угорщиною найближчі кілька місяців може запрацювати новий пункт пропуску. Йдеться про КПП «Велика Палать» Надьголош. Тут є все для того, щоб запустити рух пішоходів та легкових автомобілів на базі тимчасової інфраструктури. Обидві країни мають усі технічні умови, якісну дорожню інфраструктуру для запуску пункту пропуску. Потрібні лише погодження урядів двох держав, інформує перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Є бажання з боку наших колег, ми б хотіли, щоб це було якомога швидше. Ми запропонуємо свій варіант по юридичній частині і по матеріально-технічній частині. Наші колеги погодили, що ми якимось чином будемо ділити ці наші видатки на цій історії, але я думаю, що тимчасовий пункт пропуску, в якому можна буде пропускати пасажирів, я думаю, що це не проблема. Дивіться, тут все є. Просто я не знаю, бачили ви чи не бачили інші пункти пропуску в нашій країні. Повірте мені, це просто люкс. Водночас Мустафа Масі Найєм від України анонсував передачу угорським колегам проект угоди щодо організації спільного контролю на КПП «Велика Палать» Надьголош на українській стороні, коли він запрацює на постійній основі та інфраструктурі.